Зорислав Лівень із села Озаряни Борщівського району 35 років займається незвичною справою. Старі пральні машини переробляє на печі. Коряга 8 старих машинок, пральних машин, які вже пройшли свій срок, ну і з них ми робимо такі буржуйки, як називають. Чоловік налагодив контакти зі всіма, хто в області скуповує металобрухт. Адже саме у цих людей можна надибати старі пральні машинки. Люди здають на металолом. Ну і ми звідти їх відкуповуємо. Хист робити печі Зорислав Лівень успадкував генетично, а от робити їх з пральних машин придумав спонтанно. То мій батько робив, але він робив з бляхи. Пан Зорислав власні печі лише вдосконалив. Каже, що перероблені з пральних машин краще виглядають і довше служать. Своєю опалює вже 10 років. Щоби топити в ній, на весь рік вистачає машини Тирси. Він вічний. Тут деталі всі взаємозаміняємо. Так що, якщо щось вийшло з строю, перегоріло, то поміняв і він служить далі. Також чоловік показав свою майстерню, яку вдень оригінально зачиняє звичайними плоскогубцями. Усілякі робочі витребеньки зберігає у ящику від зброї. Колись тут тримали кулеметну стрічку. Де? Це називається цинк. Туда він не чистий, я хоч повитираю, зачекайте мене. Цинк від пулемета. Нічого я там не зберігаюся, дійма там, просто ключі, нема там нічого такого. А від якої війни? Ну, наша, яка там була, Другої світової. На власному подвір'ї Зорислав Лівень доклався до всього. Навіть хлів для худоби переробив на хату, а стару січкарню використав як підставку для квітів.